Мої вітання усім, хто зараз з нами. Основна сесія ЗНО триває на Тернопільщині. Позаду в абітурієнтів тестування з математики, української мови та літератури. Які особливості цьогорічної вступної кампанії, розкаже гість студії. Поряд зі мною відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо відеоматеріал. Під час проходження тесту з математики учасник ЗНО заборонено користуватися лінійкою, олівцем, циркулем та калькулятором. На виконання усіх 33 завдань абітурієнти матимуть 180 хвилин, тобто 3 години. Якщо правильно виконати усі завдання, учасник ЗНО набере максимальну кількість 64 бали. За годину до початку реєстрації на ЗНО під пунктами тестування збираються учасники незалежного оцінювання. Готувалася, тому що мені потрібен цей предмет на спеціальність. Я планую поступати в Прикарпатський національний імені Стефаника на журналістку. Кафедра журналістики. Так, там цього року ввели математику, завжди була лише історія і українська мова, а цього року і математика або іноземна мова. Приїхала разом з донькою, щоб підтримати її, щоб вона менше хвилювалася, бо я, напевно, що більше хвилююся, як вона. Напевно, завжди батьки більше хвилюються, ніж діти. Звичайно, готувалася, хвилююся трішки. Не знаю, математику вибрала, бо думаю, що з математикою є більший вибір професії, і також думаю, що якраз здам з неї всі тести добре. Нововведенням цьогорічного незалежного оцінювання є те, що випускники професійних технічних училищ та коледжів з 2018 року також складатимуть тестування. Навчався в технічному коледжі імені Івана Полія. Нас там проходило, як здається, ЗНО з математики, з української мови. То можна їхати в Словаччину, там є технічний університет, проводиться навчання на українській мові. І поступлення там, де без екзаменів, легше б сказали, що там буде вчитися. І так само хочеться там вчитися на автомеханіку. Загалом у Тернопільській області ЗНО з математики здавали у 9 пунктах тестування. Я зараз тримаю зошит з української мови, готуюся. Ну, не дуже переживаю, якщо чесно. Готувалася цілий рік. Я надіюся, що все буде добре і все в нас вийде. Вступати куди візьмуть, я не знаю ще. Якщо чесно, буду дивитися по результатах зовнішнього незалежного оцінювання. Я трошки переживаю, так готувався. З української мови в мене все непогано, так що з літературою. Ну, надіємося, Бог допоможе, якось здам. Дуже сильно переживаю. Буде, надіюся, все не краще. Нововведенням ЗНО 2018 є те, що випускники професійних технічних училищ та коледжів цього року також складатимуть тестування. Я навчаюся в коледжі на другому курсі. Моя спеціальність – видавнича справа та редагування. І так сталося, що після другого курсу це обов'язково здавати ЗНО. Я його здаю. Тестування з української мови і літератури завершується, і з пунктів ЗНО уже виходять учасники. За словами відповідального за ЗНО в Тернопільській області Юрія Шейнюка, цього року явка становить 97%. Ти з якого брала твору? З Радченка, з Підмогильного я брала, і з історії я брала Ірину Шпак. Твір був легким. Я написала весь твір, бо інші так трошки. Ну, всі завдання мені вдались. Думаю, що вони будуть правильними. Деякі завдання були схожі, які я проходив з репетитором. Ну, саме ЗНО і не було, і не дуже важким, і не легким не дуже було. Але я думаю, що я нормально написав. Ну, як то кажуть, прохідний точно буде. Я готувалася, але завдання не були дуже тяжкі. Якраз не такі, як я розраховувала. І написали все. Бувало, що попадалися, може, попалося два похожих завдання, які проходила з репетитором. Наступне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться 29 травня із німецької, французької та іспанської мов. Нагадаю, гостем нашої студії є відповідальний за організацію зовнішнього незалежного оцінювання на Тернопільщині Юрій Шейнюк. Пане Юрію, отож, два іспити уже позаду. Розкажіть, будь ласка, як вони пройшли?
Дякую. Так, вже два іспити позаду, і ми можемо зробити перші такі підсумки, особливо після тестування з української мови і літератури, бо ми розуміли, що до нас прийде зовсім нова категорія учасників тестування. Окремі з них попередні роки також проходили ЗНО, але це ті, хто бажали вступати до вищих навчальних закладів. Зараз ситуація змінилася докорінно, вони всі 100% складають ЗНО, так як це для них зараховується як державна підсумкова атестація з української мови. Ви знаєте, можна сказати, що в цілому справилися і вони, і ми з тестуванням, як організаційно, так і, я думаю, що і результати знань, і результати їхньої роботи будуть по максимуму позитивними. Проте є, в принципі, окремі моменти, над якими потрібно працювати нам, організаторам тестування, і, напевно, на місцях в закладах професійно-технічної освіти і в закладах вищої освіти, а саме в коледжах. Чомусь не всі були готові до того, що їх можуть не пустити, якщо в них немає документа основного, це або сертифіката, або паспортного документа, чи свідоцтва про народження. Чомусь вони думали, що мобільний телефон не можна, можна тримати при собі, і це їм зійде з рук. І інші є такі моменти, над якими ми вже, думаю, в майбутньому, наступного року будемо більш так прискіпливо відноситися і будемо акцентувати на цьому увагу на найближчих нарадах з керівниками цих навчальних закладів. Тішить явка учасників тестування. Справді, вона з математики становить понад 94% і з української мови літератури понад 97%. Це навіть нас більше, ніж в середньому по Україні. Але все-таки є частина учасників тестування, які відсутні були. І відсутні вони з різних причин, в тому числі з поважних причин. В такому випадку їм потрібно буде скористатися нагодою і пройти тестування у додаткову сесію. А так, в цілому, можна сказати, що тестування із математики, з української мови відбулося на такому доброму організаційному рівні, забезпеченні, і явка свідчить про те, що і на місцях люди відповідально віднеслися до цього, організували підвіз дітей, і, власне, всі майже всі прийшли. Відомо, що для 14 абітурієнтів вступна кампанія 2018 завершилася через порушення правил під час тестування. Можливо, не всі були ознайомлені з цими правилами. Тож розкажіть, будь ласка, які вони і які правила були порушені? Правила прості. Все, що дозволено, то дозволено. Що заборонено, то відповідно воно є заборонено. Перед початком тестування, зразу в 11-й годині, інструктор читає типову промову, де вказано права та обов'язки кожного учасника тестування. З цими правами і обов'язками кожен міг познайомитися, отримавши сертифікат, бо в кожному в конверті було вкладено такий інформаційний бюлетень, де чітко прописано правила проходження ЗНО. В тому числі і що заборонено. Тому говорити, що хтось чогось не знав, то це лише можна говорити, але треба прочитати було всі свої права і обов'язки, вивчити їх і виконувати належним чином. Що стосується видалень з аудиторії під час порушення процедури проведення тестування, то це має місце, адже в нас і з математики, і з української мови був загальний контроль. А це означає, що в кожну аудиторію під час технологічної перерви заходили троє осіб, уповноважена особа, відповідальність за пункт тестування і працівник поліції охорони з приладом металодетектором. І кожного учасника тестування сканували на предмет наявності чи відсутності в нього заборонених засобів. З математики було виявлено в одного учасника мобільний телефон, з української мови в 13 учасників мобільні телефони. Тому в сумі ми маємо 14 видалень за цих два тестування. Я думаю, що в майбутньому
цей урок буде засвоєно всіма наступними нашими учасниками і не треба випробовувати, власне, свою долю. Що стосується вступної кампанії для них, то для тих 13, очевидно, це так, адже вони здавали українську мову, а українська мова – це обов'язковий предмет для вступу у вищий навчальний заклад. Як державну підсумкову атестацію вони склали, їм буде виставлено один бал в атестат про повну загальну середню освіту. Аналогічна ситуація з математики. Але якщо з математики ще учасник тестування має українську мову і ще зареєстрував кілька предметів, то він може скористатися можливістю і пройти тестування з тих предметів і таким чином навіть вступити до вищого навчального закладу. Минуле тестування з української мови та літератури, де нараховували понад 10 тисяч абітурієнтів, і також цього року називають ЗНО найбільш масовим. Розкажіть, будь ласка, з чим це пов'язано? Так, і в сюжеті, і вже частково, і ми з вами сказали, що до складу учасників тестування ще входять і учні та студенти професійно-технічних та вищих навчальних закладів. Ну, це пов'язано з тим, що Міністерство освіти і науки України визначило для них отримання атестата через складання екзамену з української мови у формі зовнішнього оцінювання. Тому вони масово прийшли на тестування. Таких в нас 5,5 тисяч учасників зареєстровано, понад 5,5 тисячі. Інші учасники – це учні загальної середньої освіти, тобто шкіл-випускники, їх близько 4,5 тисяч. І ми маємо тих, хто вибирають ЗНО як ДПА з української мови, понад 9 тисяч осіб, всього зареєстровано 10 212. Таким чином, буквально сотня-дві у нас учасників, які не мають стосунків з школою, училищем, тобто це є випускники минулих років. Тому, справді, тестування з української мови було досить велике, досить напружене. Ми створили 39 пунктів тестування в області, практично в всіх районних центрах відбувалося тестування, і в містах обласного значення залучено понад 1700 педагогічних і науково-педагогічних працівників до цієї роботи. Тому в багатьох навчальних закладах вчора буквально був вихідний, так як добра половина школи були відсутні через те, що вони були залучені до тестування і випускники, і працівники того чи іншого навчального закладу. Щодо тестування, складності тестів, щодо таких загальних моментів, то, в принципі, діти були обізнані, вони знали, як себе поводити в аудиторії, вони знали, як працювати з тестовим зошитом і з бланками відповідей. Проте є окремі випадки, коли дитина забула позначити варіант зошита у бланку. В такому випадку результат буде нуль, але можна подати апеляцію у визначені терміни і за визначені процедурою. І я думаю, що і такі учасники також будуть мати результат, але значно пізніше. Ну, звичайно, що це вплине на їх настрій під час випускного вечора, якщо саме вони не будуть мати цього результату. Учні ПТУ вперше складають тестування. Як минуло воно для них? Ну, судячи з тих інформацій, повідомлень, які надійшли до нас з пунктів тестування, вони, ну, в переважній більшості писали тільки українську мову. До завдань з української літератури вони, можливо, і не приступали. Їм потрібна українська мова як державна підсумкова атестація. І, можливо, частина з них і не писали оцю творчу роботу, власне висловлювання, хоча це зараховується також як складова до екзамену з української мови. Я вважаю, що всі, хто взяли участь в тестуванні, вони вже будуть мати позитивний результат. Питання тільки, який саме? Чи це буде один бал, чи це буде 10 балів за 12-бальною шкалою. Але, мабуть, що все-таки почуття відповідальності, почуття якогось обов'язку все-таки в них притаманне, і вони, ну, переважно прийшли на тестування. І ми цьому завдячуємо і керівництву цих навчальних закладів, адже вони змобілізували цю всю когорту своїх учнів та студентів. Коли абітурієнтам очікувати результатів тестування? Результати тестування будуть в два етапи. З
української мови, літератури, з математики, з іноземних мов та біології до 15 червня, з переліку інших предметів до 21 червня. Ці результати прийдуть на в персональний кабінет, на персональну сторінку кожного учасника тестування, вхід за якою за номером сертифіката і пін-кодом, а результати державної підсумкової атестації для учнів системи загальної середньої освіти, професійної та вищої освіти, будуть надані у таких так званих електронних відомостях. І ці відомості можна буде видобути, роздрукувати за відповідним алгоритмом, про який буде сказано дещо пізніше, і надіслано відповідні коди, паролі для того, щоб вони могли це зробити із своєї персональної сторінки навчального закладу, тому що кожен навчальний заклад також має доступ до своєї сторінки. І також нагадайте, з яких предметів випробування попереду? Попереду в нас іноземні мови, це буде в два етапи. 29 травня німецька, французька, іспанська. Чому в один день? Тому що з цих предметів у нас невелика кількість учасників тестування, і це дуже різні мови, які немає, напевно, жодного учасника, який одночасно вивчає ці дві мови. Як правило, вивчають англійську і німецьку, англійську, французьку, чи англійську, іспанську. Тому було прийнято рішення українським центром провести ці тести в один день. Наступне тестування також з іноземної мови 1 червня з англійської мови. До речі, на цих тестуваннях ми вперше будемо апробовувати один із видів мовленнєвої діяльності – аудіювання. Ми про це вже говорили неодноразово. І сподіваємося, що нас не підведе техніка, що в нас буде електроенергія регулярно. І буде на цьому тестуванні якраз проведено і цей вид роботи. Ну, а наступними тестуваннями будуть історія України, спочатку біологія, історія України, географія, фізика і хімія. І 13 червня хімією ми будемо завершувати основну сесію тестування. Далі результати, апеляції, радість, окреме розчарування і далі вступна кампанія, яка розпочнеться вже в липні, для того, щоб все-таки в цьому році вже зробити певний підсумок і стати студентом того чи іншого вузу. Відомо, що мають змогу складати ЗНО і абітурієнти з інвалідністю. Чи були такі? Так, і на математиці, і на українській мові у нас були учасники тестування, яким було створені особливі умови для проходження тестування. Надана можливість скласти тести, додано час для роботи з тестами, адже передбачено регламентом роботи для таких учасників тестування додатково там кілька десятків хвилин для того, щоб вони могли справитися із завданнями. Наступні тестування також у нас будуть діти з особливими потребами і на історії України, і на географії, і на біології, тому ми будемо з ними далі працювати. В цьому році буде також під час додаткової сесії апробовано тестування з української мови, літератури, історії України, математики для сліпих учасників тестування з використанням шрифту Брайля. Але це буде під час додаткової сесії, і це не буде в Тернополі, це буде по місцю регіональних центрів проходження такого тестування. Ну і відповідна процедура потребує відповідного навчання, власне, і персоналу пунктів тестування. Але в нас, в області, в Тернополі, в місті Тернополі тестування саме з використанням шрифту Брайля в цьому році не передбачено. Також відомо, що планують запровадити преміювання для абітурієнтів, які найкраще складуть тестування. Що з цього приводу можете сказати? Ну, я вітаю такі нововведення, такі можливості заробити в тому числі гроші за свою працю, адже це праця, отримати 200 балів – це досить хороший результат, це найкращий результат, і таких в Україні не так вже й багато. Якщо наша влада обласна, міська і районна, в районах хоче запровадити такі премії, такі призи, такі подарунки, то ми це вітаємо, а чому ні? За спортивні змагання нагороджуємо
нагороджують, за олімпійські медалі нагороджують, а це результат досить хороший, і я думаю, що заслуговують наші учасники тестування, наші діти, отримати стартовий капітал для того, щоб далі можна було мати стимул для продовження навчання. І також хочу, щоб ви наголосили на особливостях цьогорічної вступної кампанії. Ну, вступна кампанія традиційно буде в липні. Особливих таких нововведень немає. Єдине, що зменшено кількість заяв для подачі в ті чи інші вузи. Сім заяв на 4 напрямки підготовки. Заяви подаються лише і виключно в електронному вигляді. Є можливість сформувати свій власний кабінет для вступної кампанії, завантажити туди необхідні документи. Ну і дуже важливо визначитися з тим чи іншим вузом, тому що ми і в сюжеті бачили, що не всі ще наші учасники тестування знають. Вони дійсно будуть чекати на результат, і де прохідний, на їх думку, бал буде такий для них, для їхнього результату прийнятний, то вони будуть в першу чергу подавати документи у ці навчальні заклади. Ну, це очевидно правильно, бо є шанс все-таки поступити на державну форму навчання. Звичайно, що вузи готові до цієї роботи, вони мають, в принципі, досить потужну базу і зможуть самостійно зробити ту роботу, яку би мав абітурієнт зробити вдома, прямо в приймальній комісії, допоможуть створити кабінет, допоможуть завантажити документи, порадити, причому навіть тим, хто не буде вибирати першим пріоритетом саме їх навчальний заклад. Вузи зацікавлені студенту, і в тому числі в хорошому студенті. Тому я думаю, що попереду цікава, але напружена праця. Як показує досвід, які виші отримують найкращих абітурієнтів? Найкращі абітурієнти все-таки зосереджуються в столиці, в Києві. Там досить солідні, серйозні вищі навчальні заклади. Великі міста, чи мільйонники, чи ті, що до мільйона вже близько. Це Львів, звичайно, що Харків, звичайно, що Одеса. Я думаю, що і в Тернополі частина із найкращих залишається, тому що в нас є чимало вищих навчальних закладів, які у рейтингах займають високі місця і перші місця серед вузів свого типу, свого напрямку. Але все-таки і Києво-Могилянська академія, і Київський національний університет, Київська політехніка, Львівська політехніка, Львівський національний університет. Ну, це ті, які на слуху і які найбільше обираються нашими абітурієнтами, нашими жителями області і міста Тернополя. Сподіваємося, що кожен знайде свій вуз, і якщо навіть хтось із учасників тестування цьогорічних вибере закордонний вуз, то я думаю, що це не є трагедією для нас, адже дитина хоче вчитися там, де їй буде комфортно, де їй буде зручно, де їй буде добре. Тому тут ми не можемо заперечувати і забороняти. І на завершення ефіру ваші поради для абітурієнтів Тернопільщини, які наразі наполегливо працюють, складаючи основну сесію ЗНО. Поради прості. В принципі, прийти в пункт тестування вчасно, завчасно, прийти в пункт тестування з необхідними документами, які дадуть можливість прийти в пункт тестування, не забути паспорт, не забути сертифікат і працювати в пункті тестування, бо, як показав практика і математики, і української мови, що не всі працювали 3 години, так як передбачено регламентом, а частина вже після першої години хотіли покинути пункт тестування, чекали лише на те, щоб їм зробили відмітку в сертифікаті. Я думаю, що потрібно цим шансом скористатися всім, пройти тестування, отримати хороший результат, для того, щоб потім все-таки конкурувати в нашому світі,
А він є складний і в ньому буде, в принципі, комфортно тому, хто має можливість, має знання і вміє за себе постояти. Я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з відповідальним за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрієм Шенюком. До зустрічі в ефірі.